Атака на українські позиції. 18 лютого близько 5 ранку незаконні збройні формування Російської Федерації атакували позиції підрозділів об'єднаних сил поблизу населених пунктів Новотушківське, Оріхове, Кримське, Хутір, Вільний. Про це йдеться у повідомленні штабу операції об'єднаних сил. Начальник генерального штабу Руслан Хомчак на брифінгу підтвердив інформацію про одного загиблого серед українських військових. Троє отримали поранення, двоє – контузії. Станом на 10 ранку, 18 лютого, противники запросили режим тиші. Зараз працює спільний центр координації і контролю для того, щоб ми могли звідти забрати нашого загинувшого, а противник міг забрати своїх. По нашим даним, втрати противника підтверджені, 4 чоловіка загинуло і 6 поранено. Ні, сьогодні була не провокація, сьогодні вони реально, сьогодні, якщо ви знаєте, 5-та річниця дебальцевських подій. І для противника вони це показують, і для всього там їхнього світу, що це їхня була перемога. І сьогодні вони в ніч, ми розцінюємо так, що вони хотіли ті спостережні пости захватити з метою показати, напевно, своєму населенню, всьому, кому перед ким вони звітуються, що ми можемо. От ми захватили, ми продвинулися вперед на якихось 500 метрів, на 300.